село Нижня Будаківка. Я пам'ятаю, з попередніх відео ми з цією церквою мали тісну співпрацю, скажімо так, чого? Тому що тут відбулася, перш за все, толока відбудова цієї церкви. Уже ми зараз приїхали, то бачу, там уже всередині косметичний ремонт. Люди покрасили, там в пол підкрасили, там помили, вичистили все, дуже гарно, чистенько все. Ну і сьогодні була вже розмова, і зараз ви побачите в наступному відео, що буде розмова із етнографічною експедицією, яка приїхала з Києва, привезла Яніна Алєєва. Детально почуєте, чого вони приїхали, розкажуть все детально. Все в такому гарному, чарівному стані, не такому, як хотілося б, але як воно стане пам'яткою місцевого значення, я надіюся, що воно зараз буде далі і краще, і краще. Мені можна скрізь ходити, вона каже, ви мужчина, вам можна скрізь, да. А жінкам не можна. Сюди жінкам не можна. Да. Трохи прибралися, бачите. Та я бачу, ви не трохи прибрали, а бачу, що ви роботу провів. Поприносили все, люди, да? Рушники, ось, бач, все. Так вона вже, бачу, обжита. Тоді ми як заходили перший раз, вона взагалі була якась така, ну, видно, що було тут людей немає. Так, не, отам, отам, я приберу. А, та ну воно ж все не... Я... Бачу, і покрасили ви там двері, бачу, і трошечки перед... Так, ну оце ж люди накидали грошей трохи, та поїхали на золото. Краски купили, відер купили, замки поміняли, мітла там, те-те-те, по хазяйству, де люди раз зібрались, помили. Вчора теж оце, це я тут був трохи зайнятий, то я вже тут буду на одно вікно там, люку повитираю. Понятно. Ну ходять трошки люди в церкву, так? Так, так, ходять. Ну, не по-українськи править, якщо воно... Все буде. А я ж тоді, це як був, така приїхала жіночка, каже, я з Качанового. І це приїхала, бо тут по-українськи правлять. От, да. Мені так було приємно. Багато прямо, тут. Так. Тут села, тут є ото і там, з верхньої будинки, з Яремовщини. Тоже приїжджають. Приїжджають, да? Будуть приїжджати, як буде правитися, то будуть приїжджати. Ну так, да, так. Да. Церква така старовинна, так що будуть їхати. Да, ну сьогодні ж екскурсія ще на 13-ту годину. Я не знаю, казали вам, не казали, з Полтави приїдуть сюди на екскурсію. Я просто не передівся так. Було півчі співали отут. Стояли на цьому балконі і співали півчі. А там... Ага. О. Вигружаємося помаленьку, да, і мабуть трішки знімаємо курт. Якщо людина прийшла до Бога, хай заходить хоч і в шорти. Так що не обов'язкова вимога, що хтось там комплексує, що в хустці там чи без хустки не можна. Заходьте спокійно. Ну, шановні друзі, вже, як то кажуть, процес пішов. У нас виходить так, що. Ви бачите автобус, вже перші екскурсанти з Полтави стоять, привезла їх Наталія Скорик, екскурсовод. І, будь ласка, подивіться, як відбувається екскурсія. Так, давай.